Ми в парку, тут Бодя ще є. Міша є. Я сьогодні не буду нормально кататися, я не виспався. Сили мало. Тому просто поснімаю Бодю і Мішу. А, ще у нас є Діма. Діма і Вадим. Так що сьогодні пацаном поснімаю. Я їм сирну, ой, чесночкову паличку. Це два було? Це було два чи ні? Було два? Хорош. Давай. Шо? Зум 3х на твоєму, давай діли. Короче, сьогодні буде все, як ви любите, просто жорстка катка, жорсткі трюки. Давай, Бодя, їдь, поки не кладу. Давай, давай, блядь. Давай, Богдан! Так, Міша, вони два барчика. Раз, два. Воу! Давай! А, да? А, ты хочешь трех увидеть? Хорошо. Вы отсюда на выбор. Вадим! Вадим! А я сегодня оператор. Я могу, буду что сделать, я могу что-то поснимать, потому что я на YouTube снимаю сегодня. Не, не надо, вот так. О, красиво. Давай трьоху два пара, давай делай. Ой, Бодя, їде. О! Йоу, Міша. Ну все, тепер ти маєш трьохові. Трьоху два пара з первача. Да, Миша. С первого чанта. Ого. Не. Там и приземка. Да, там приземку уже можно. Давай приземочку насыпь. Вон столько ходов делает, чувак. Это трындец. Ты реально ходов... Жесть! Ваші ставки. Чувак, чувак, за попытки я зроблю бар, а за попытки виб'ю пальцем. Окей, давай. Ну, ваші ставки. В коментарях напишіть. Давай. Мої ставки не знаю. Примеру, ще раз. Ні, пай. Не буду. Давай тоді хоча б трьох увіп. Та ні, трьох увіп точно. Та щось зробив. Давай, не здавайся, чувак. Давай. Да, давай. А так нічого не пробуй. Слабий закрут. Йо! Я сказав слабий загруз, і він зробив. Здорово! Все, а ми його давай, давай, зараз. Надо було зробити. Ого, закрутився зразу, вообще пофіг. Йому пофіг, типа. Для нього це вообще стандартний трюк, я считаю. Да. Найбільше таке не зробити з першого разу, це стидно. Надо да. Таке вообще на розкатки все робити. На розкатки треба таке робити. На то, що час да. Ночі вставати на велик. Да, що тебе розбудили, поняв? О, тоді буде стабільно, да. Я тебе позначаю. Робиш бар? Давай, Вадим не робить, бар, не робив бар десь місяця два, бо він більше. Постійно... Більше навіть, бо він постійно вибивав пальці. Побачили трошки, ну. Чуваки, я навіть бар з бровки не зміг зробити, сьогодні упав. Ну це капець. Вообще, да? Між іншим. Моя бабушка, коли каталась, хуже робила, чим він. О! 2000 years later. О! Это здорово, ну. Ну мог би і раніше зробити, ну ладно, молодець. Це хорошо. Підтримуєш? Tomorrow.
Наклейка классная. Ха, я так не бизнес снял, прикинь. Я так не бизнес снял, прикинь. Я сомневаюсь, блин. Куда есть скейтер? Тебе есть налобный фонарик? Да. Дай, пожалуйста. Что-то докажи. Да. Реально темно, погано видно бар. Раз, два.